В такому випадку мені прийдеться використати свою особливу зброю, яка зможе переконати тебе. Такої зброї не існує. Впевнений? Україна? УПА! Що? Це іграшка, так? Щоб шантажувати мене? Не смій робити цього! Сядь. Він вистрелить! Не вистрелить. Якщо погодишся. А якщо ні, то... Я згоден. Тільки не шкодь Україні. Ось так би одразу. Бінде і не льос. Україна, ти в порядку? Німці тобі не зашкодили? Ні, все добре. Боже, вони тебе ледве не вбили. Чому ж ти не послухалась і не залишилася вдома подалі від них? Вибач. До речі, в мене є дещо, що належить тобі. Ого, я думав, я його загубив. Де ти його знайшла? Ти його виронив. Він лежав на землі. Зрозумів. А де твій вінок? Чому ти його не сплела? Я не встигла. Я вітала маму. Сьогодні у неї день народження. Ах, точно. Ледве не забув. Пішли. Я її теж привітаю. А ти нацист! Знаєте, хохли, я насправді дуже по-доброму з вами обійшовся. Тому дякуйте Богові, що ви залишились живі і непошкоджені після моїх рук.